А ми зробили так. Хто це ми? Ну, ініціативна група селища Немішаєво і Микулич. Ми пройшли по людях без тиску, без нічого. Люди добрі. Оце так, оце ось, без скандалу, без крику. І кожен написав, хто що хотів. Було й до Бородянки дехто, до об'єднаної громади Микулич, центру Микулича. А давали варіант про самостійну? Важкувато. Ні, є, ми могли. Важкувато буде. Подивіться, взяти окремо Микуличі, так? Ось у вулиця Микуличі, ось у вулиця Немішаєво. Оце раз. Не про те річ. Наприклад, у Немішаєво є коледж, є інститут, є лікарня. А у Микуличах ми цей центр зробимо. І нам там півтора кілометра ми в центрі Микулич. Невже ви думаєте, що вам дадуть таку можливість при такій стратегії приєднання невідомо чого? Це ж не дають. Лісу і лісу, землі і все таке. А тепер багато землі до нас відходить, оце ж у Миколицьку громаду, бо земля ця була в запасі Бородянського району, а тепер вона стає нашою. Петрович зробив оцей план погодження меж і приєднується багато земель, і ми зможемо самі там господарювати на тих землях, чи сіяти, чи садити. І ви можете бути самостійними. Можете бути самостійними. Маєте на то право. Статут створили і все. Чого ж так буде? Багатий дядько і хоче таке бідне село. Ви не знаєте, чого. Ну, я ж кажу, пригребти те, що... Тим більше, що в них там не дуже славні справи. Я їх запитувала на сесії районної ради. Ви що, вже всю крошку свою повивозили? Чи ви вже садочки всі свої побудували? Чи школу? Я питала, кажу, два чи три. Де воду берете? То ви наступаєте на села. Ви наступають на села. Добре.